Одне із старовинних кладовищ, що знаходиться на території Сміли, це польське. Таку назву воно отримало, бо знаходиться на місцині, де колись стояв польський замок. І тут донині знаходяться чимало саме польських поховань. Свіжих могил тут немає. Тож і родичів, які б сюди приходили прибирати поховання своїх предків, дуже мало. Тож цьогоріч за ініціативою міського голови розпочалось масштабне розчищення кладовища. Сьогодні ми спільно з районною радою, саме підприємством районної ради, проводимо прибирання польського кладовища. Прибирання генеральне, будемо вирізати всю порость. Загальна площа складає десь біля 2 гектар, роботи досить багато, але ми плануємо за 2-3 дні це все зробити по порослі. Потім будемо дивитися, що з цими деревами, які вже тут самосіви, сухі, страшні дерева, будемо теж щось робити з ними, щоб цьому кладовищу старовинному придати якийсь охайний вигляд, тому що є зацікавленість зі сторони польської фундації до цих поховань. Можливо, в майбутньому будуть якісь знайдені родичі похованих людей, і в подальшому якась буде тісна співпраця стосовно цих могил, муніципалітетів, де проживають ці люди, щоб це було якось в цивілізованому вигляді, а не так, як воно було до цього. Була у нас тут просто ліс і хащі. Розчищення цього історичного кладовища стало спільною справою Смілянської громади та Черкаської районної ради. Різати чагарники та прибирати гілля вийшли і комунальні підприємства, і посадовці. Черкаська районна рада спільно з міською радою Смілянською. Ми з Сергієм Васильовичем на вихідних домовилися, що попередній вівторок, середа, хочемо тут попрацювати, навести лад. Дивлячись нашим польським друзям і сусідам, які нас підтримують під час цієї жахливої війни. А чому саме зараз? Бо погода встановилась? Ну так, да, перед тим, як не почався сокою рух, для того, поки воно щось легше і більш-менш сухе, ми можемо це зробити, ми робимо максимально швидко. Долучений також комунальник, за що ми їм також дякуємо. Ви надали техніку, надали людей. Присутній колектив Черкаської районної ради, присутні наші черкаські районні комунальні підприємства, підпорядковані районній раді, ну і безпосередньо комунальник і працівники міської ради. Черкаська районна рада співпрацює з обласним польсько-культурним центром, безпосередньо з Геннадієм Казиміровичем Лінєвичем. Ми спільно впроваджуємо деякі проекти по Черкаському району, співпрацюємо з фондами, з римо-католицькими фондами. Тому це теж також спільна наша запланована процедура. Долучився до благоустрою на польському кладовищі голова громадської організації «Пошук Сміла» Андрій Іванов. Адже раніше він і сам згуртовував добровольців на такі суботники саме на цьому історично важливому місці. Зараз розчистка відбувається ґрунтовна і масштабна. Ще 2 тижні тому він тут давав інтерв'ю обласним журналістам. Щоб оглянути могили, доводилось пробиратися крізь хащі. Сейчас мы находимся на польском кладбище. Это, грубо говоря, начало города Смела. Здесь был польский замок. Даже в книжках польских 1600-х годов описывается этот замок. Он был из дерева. Был окружен частоколом 3-4 метра. Единственный заход – это был как раз центральный заход на нынешнее кладбище. Когда была Криевщина, Железняк пошел атаковать Черкасы, Василий Бурко остался атаковать именно этот замок. Ну, атаковать его было очень трудно, потому что с 3 сторон окружен очень большим частоколом и крутым подъемом. Но ему крестьяне местные открыли ворота, он зашел и разгромил всю польскую здесь общину, так скажем. Дочку младшую нашли в подвале, спряталась, а старшая дочка в камине. Ну, чем там закончилось, Криевщина из Криевщины. После этого здесь была своя церковь, как раз вот в руках имеют метрические книги 1752 года. Здесь находилась церковь, по нашим все-таки исследованиям это находилось за нашей спиной. Она больше подходит, и всегда возле церкви хоронили своих людей, это священнослужителей. Поэтому никакой пан не сделали сразу возле входа свой дом. Мы считаем, что все-таки эта церковь находилась замковая за моей спиной, а само имение находилось с противоположной стороны. То есть это залишки еще тієї побудови, или это больше позже? Это более поздно, потому что, я же перед этим сказал, замок был из дерева. Это уже была построена каплычка позже, потому что самый пока давний памятный знак мы видели 1795 года. Это похование? Похование, это самое позднее. А есть и 1980-е, и даже, скажем, лет 5 назад, знаю точно, в ЖКХ приходила женщина, бабушка, и очень просила дать ей разрешение, чтобы ее похоронили именно на польском, потому что все родственники здесь. Я не знаю, чем это закончилось, но вот люди все равно, многие говорят, что это кладбище запущено. Да, в чем-то да, но те люди, которые остались живых, приходят на могилы, видно, что ухожены. Здесь очень много людей. Ну, праздники. Поминальные дни. То есть тут еще можно доследовать и потребовать? И нужно.
Потому что я знаю, вот у нас Клеопов лежит, биолог. К нему на его могилу приезжали люди с Винницы, Житомир, Одессы, чтобы просто поставить возле могилы. А теперь хочется вопросы задать местным жителям. А вы знаете, кто такой Клеопов? Користуючись нагодою, між прибираннями Андрій Іванов і учасникам Толоки провів міні-екскурсію. Зараз ми стоїмо от могила Клеопова. Це біолог дуже сильний, залишився тут. Його знайшли німецький професор. Вони дуже займалися. Коли він умер в 43-му році, то навіть в київських газетах, ну, то під час окупації, німці випустили некролог. Звичайно, час і природа безжальні. Дерево пробуває собі шлях, незважаючи на надгробки і поховання. За всім треба доглядати. З історичної точки зору на цьому цвинтарі цікаві і самі польські пам'ятники. Польські пам'ятні знаки в виді дерева і обрубаної ветки. Це говориться про те, що род на цьому закінчився. Тобто умер останній чоловік, що рода закінчився. А знизу йду там. Старое поколение больше, то, типа молодого. Вот это уже тоді пізніше, то есть, вот, да, это там кто-то умер, там сын, там внук, и вот дальше. То есть, и последний, который он умер, все, и ставит, типа, дерево, которое было обрубано ветки, семейное древо больше не может дальше, типа, существовать. Тож прибирання і благоустрій – це лише маленький крок на шляху більш ґрунтовного, глибокого дослідження цього сакрального місця. Пагорб, на якому нині знаходиться польський цвинтар, і пережив багато, і приховує у собі чимало історичних таємниць.